Чоловіків, чи змогли би ви заспівати свою улюблену пісню, якби біля вас танцювало 10 красунь? Ми маємо можливість перевірити це на зйомках шоу «Співай, якщо зможеш». Ви дивитесь Red Foxes TV. Red Foxes вже не перший раз приймають участь в телевізійних проєктах. Цього літа до нашого списку додалося ще одне супершоу – «Співай, якщо можеш». Чому обрали саме Фоксів? Це питання ми адресуємо головному режисерові проєкту. Ну, во-первых, девчонки все симпатичные, во-вторых, быстро реагируют и все очень мило, быстро делают, и улыбки у них большие и замечательные. Это экстремальный проект для тех, кто могут петь и хотят петь, но при этом должны еще выполнять всякого рода задачи. Red Foxes ростуть не лише в своїй майстерності та рівні популярності, але й розростаються географічно. Вже 2 роки існує філіал Red Foxes в Донецьку. Краще з них сьогодні танцюють разом з нами. У руководителя Red Foxes Елены Рожковой уже давно появилась идея создать филиал Red Foxes по всему миру. Мы начали с небольших масштабов и решили вести переговоры с Донецком. Впервые мы переговорили 2 года назад с директором клуба БК «Донецк», который на самом деле был очень рад сотрудничеству с Red Foxes. Именно это стало предпосылкой создания коллектива. Мы стараемся поддерживать традиции Red Foxes в общем, как в Киеве, так и в Донецке. Поэтому всегда перед началом какого-либо выступления, матча, мы собираемся всем коллективом и кричим наше традиционное Red Foxes! В команду я попала 2 года назад, меня позвала туда подруга. Сначала было очень сложно, но потом втянулась. С киевскими Фоксами выступления всегда более масштабными, как-то более яркими, больше новых впечатлений, знакомств. Но с донецкими тоже всегда нравится выступать. Пам'ятаєте наш танець під пісню «Я ще кохав»? Сьогодні Фокси зустрілися з її виконавцем. Чи вподобав відомий дідзьо Фоксів? І як він ставиться до того, що Фокси танцюють під його відомий хіт? Дізнаємось? Я ще кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш? Я ще кохав, I love you, I love you. Взагалі в шоці. І взагалі дуже дякую, що саме моя пісня. Взагалі, якщо буде не моя пісня, я замічу, я буду ревнувати. Добре? Red Foxes танцюють під пісню «Я чи кохам». Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Аплодисменты. Спасибо.
Василь Бондарчук та дядя Жора сьогодні потрапили під прес краси Фоксів. Давайте дізнаємося, наскільки приємним був цей тягар. Ну, було сложно. Ну, причому сложно не тому, ну, що мішали. Ви як би якраз і не мішали, а наоборот, доповняли і украшали номер. Сложно, потому что не знаешь слов. Потому что когда тебе вручают песню за 3 минуты до выхода, и говорят, вот, тут ничего особенного, там 8 английских куплетов, пожалуйста. Вот, а из всей песни я знал только фразу «секс-бомб». У меня какая-то девушка еще лупанула ногой, и потом... Кто это? А! Это ты? Вот, спасибо. Прикрасили собою черговий знімальний майданчик. Який буде наступний, дізнаємося в слідуючому випуску Red Foxes TV. Бувайте!